Біля пам'ятника Героям Небесної Сотні велелюдно. Тут молодь, посадовці, волонтери, військовослужбовці та пересічні містяни. Вони прийшли, аби згадати події 4-річної давнини, коли на Майдані між владою та учасниками мирної акції почалося протистояння. Кожна країна повинна пам'ятати своїх героїв. Ці люди, які загинули, вони нам дали цю надію. Перед початком акції виступив голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко, який згадав тих, хто першими полягли на Майдані у лютому 2014-го. Неможливо казати про Небесну Сотню, не згадавши цих хлопців, яких вбили 14 лютого. Це Нагаян, Чезізневський, Сені, Вербіцький. Це почалася відверта війна між тими можновладцями і простим людям, який відверто від душі висловив свою позицію. Присутні запалили свічки, а священники Кафедрального собору Кашпирівської ікони Божої Матері відслужили молебен у пам'ять про загиблих героїв Майдану. Згадали і воїнів, які полягли під час антитерористичної операції на Сході. Слава Богу, завжди нині був всякчас. І на віки, віки. Через 100 років ми вшановуємо героїв Крут, так само через 100 років будуть все одно вшановувати героїв Небесної Сотні. На завершення учасники акції поставили лампадки та поклали квіти до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Тетяна Філіпова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.